наприкінці нашого телевізійного ефіру хочемо включити людину, яка може стати причиною першої кримінальної справи проти уже доторканих депутатів, а саме з нами на зв'язку ветеран антитерористичної операції замкомбата батальйону Свята Марія Михайло Майман. Ми зараз бачимо це відео, що сталося в одному з київських ресторанів, не пам'ятаю назви. Відбулася бійка між, власне, паном Майманом, який зараз з нами має з'явитися на зв'язку, та депутатом від опозиційної платформи «За життя» Іллею Ківою. Пане Михайло, почнемо, давайте, спочатку. Відео без звуку. Не зрозуміло, що стало причиною, чому Ківа сидів і потім пішов до вас. Ну, не до кінця зрозуміло. Розкажіть, що взагалі там відбувалося і чому ви зійшлися? Можливо, щось залишилося за кадром, чого ми не бачили. Доброго вечора всім. Сталася ситуація. Чутно мене? Так, все гаразд. Продовжуйте. Да, сталася ситуація вже, коли ми уходили з ресторану. Я чекав, поки мої друзі вдінуться, і виходив до виходу, і мене зупинив Ківа зі словами: «Стій, я тобі зараз об'ясню». Я зупинився. А ви були раніше знайомі? Він знав, хто ви, що ви? Я от просто, чому так, він до вас? Так, я Іллю Ківу знаю ще з зони АТО, з Донецької області. Він був замначальником у В'ячеслава Амброськіна, зам Донецького УВД міліції. А добровольчі батальйони на той час упорядковувалися під МВД. А я був замкомбата Святої Марії в секторі М Маріуполі. І потім нас перевели в Бахмут. Я його знаю, бо я його охороняв, коли він був замначальника поліції Донецької області. Ми з ним там і посварилися, тому що його позиція була на блокпостах збирати гроші з машин, які возять дизель на окуповану територію, бо там люди сіялися. І це була посівна, і вони возили дизель для тракторів, щоб землю вспахати. Там, ну, сільські підприємці займалися цим. І він з підприємців знімав по 100 тисяч гривень з однієї фури. Я відмовився виконувати цей наказ, і мене перенаправили з Маріуполя в Бахмут. І він туди ж приїхав, як замначальника ОВД, і там почав наводити бізнес з окупованими територіями. Вони возили там вуголь, сигарети, там спиртне. І там були накази такі, які я відмовився виконувати. І я покинув в 16-му році, вже покинув в кінці 15-го року, ще на початок 16-го, я покинув зону АТО і поїхав до Києва вже. Я його дуже добре знаю, це людина, якої немає ні принципів, ніяких, ні честі, ні гідності. Ця людина живе тільки грошима і піаром, більш нічого. І отже, ви пересіклися в цьому ресторані, він вас зупинив з фразою «Стій, я вам поясню». Що відбувалося далі, які між вами діалоги? Він підійшов, каже: «Я ж тебе предупреждав, що я тебе голову отріжу». І в этот момент нанес удар головою. Ну, це було буквально декілька секунд. Все. Я його, ну, автоматом відштовхнув рукою, так сталося, що трошки попав йому, напевно, що бо він трошки поплив, знаєте, впав трошки. Може, він спіткнувся, але я його не сильно так відштовхнув. І він же ж тут же написав в поліцію, позвонив в поліцію, каже: «Мені треба слідственно-оперативну і скору сюди, напали на депутата». Тобто я зрозумів, що ця людина управляє поліцією, і я поїхав до Генеральної прокуратури і написав на заяву, що Ілля Ківа нападає на людей. Там, мені зламали ніс, він зламав мені ніс ударом, в мене струс мозку. Я знаходжуся на стаціонарі,
приїжджаю, роблю, там мені роблять капельниці. Не лягаю принципово в лікарню, не лягаю, ну, щоб не думали, що мені там це якось допоможе, які з Києву судитися чи не судитися. От як воно є, так от і роблю. Там, як лікарі наполягали, щоб я залишився, але я не залишився, я залишився на стаціонарі. Ну що ж, дякуємо вам за ці подробиці. Справді, не так багато людей чули і знали, що між вами відбулося. Будемо дуже уважно стежити, як буде розвиватися ситуація навколо кримінального провадження щодо депутата Киви. Ганна Гопко, ви піднімали руку? Я дуже коротко маю сказати. На Різдвяні свята, перебуваючи у Львові, в офісі Оксани Юринець, у нас була зустріч з ветеранками. І дуже добре, що відкрився ветеран-хаб, і пані Оксана, і інші наші діаспоряни з Канади допомагають жінкам. От в них реально проблеми зі здоров'ям, проблеми з працевлаштуванням, соціальною реабілітацією. І мені здається, що зараз, замість того, щоб держава виробила політику допомоги ветеранам, яких майже 500 тисяч, їхнім сім'ям, щоб там не було розлучень, пияцтва і так далі. Тому що ці ветерани мають знайти соціальну адаптацію. Ми бачимо постійно якісь скандали, пов'язані з тим, щоб дискредитувати ветеранів, волонтерів. Ми бачимо, я вам чесно скажу, якщо ви покопалися, як Ківа опинився в опоблоку, який міністр, який досі міністр, його туди просунув і так далі. І зараз справа Шеремети, де так само, абсолютно не маючи ніяких залізобетонних доказів, людей, які волонтерили, звісно, я за те, щоб дійсно був окремо, можливо, комітет з дотриманням правосуддя в розслідуванні Шеремети. Але ми бачимо, наскільки зловживання влади. І це дуже небезпечно. Замість того, щоб проявляти вдячність і мати державну політику в допомозі ветеранам, ми будемо бачити постійно ось такі розборки, які будуть фактично, щоб тих авторитетів моральних, церква, волонтери, ветерани Збройні Сили України, розмивати, щоб людей не було цінностей, щоб все було девальвовано і так далі. Це дуже небезпечно, але я знаю, що було справедливе розслідування. А Києву ми бачили. Це, в принципі, одна з ганьби 9-го скликання. Власне, тому ми і про цю тему тут говоримо в цій студії також, тому що він неоднозначно скандальна особистість. Пан Лапін, хвилина. Я справлю швидше. Як написав мій побратим Павло Тука, знаєте, міліціонер, якого притягнули до відповідальності за корупцію, який відмазався за допомогою довідки з дурдому, першим зарвався до ветерана АТО і позвонив копам, в мене все. Ми почали говорити про ветеранів війни на сході нашої держави. І ви, пані Ганно, сказали про те, що держава неналежним чином про них турбується. Насправді, велика біда ще в одного ветерана. Це у командира окремого батальйону «Арата», добровольця Андрія Гергерта, якого називають друзі «Друга червня». Позивний в нього червень, виявили в нього страшну хворобу, онкологію шлунку. Зараз він лікується і насправді він потребує на кошти для того, аби побороти цю абсолютно страшну хворобу. Знаєте, от в мене тут стоїть горня кави, воно у Львові коштує від 20 до 50 гривень. Нас дивиться щотижня близько 2 мільйонів людей. Якщо кожен з вас перерахує от приблизно таку суму, яка коштує горня кави, це буде неймовірна допомога для пана Гергерта, який і в наших ефірах, в тому числі, жодним чином не змусив засумніватися в тому, що за Україну він готовий стояти насмерть. Пане Андрія також є четверо дітей, ми знаємо про те. Він насправді світла людина, який завжди приходив в нашу студію. І окрім того, що наша аудиторія завжди дуже схвально реагувала на його патріотичні виступи. І ми хочемо, аби з ним все було добре, аби здоров'я поправилося. Він, знову ж таки, повернувся гостем до нашої студії. На цьому завершуємо наш телевізійний ефір. В ефірі телеканалу «Еспресо» зустрінемося уже традиційно наступного четверга о 19:15 в соцмережах. Продовжимо дискусію далі.